поділ на групи, іде на дві групи, клас ділиться так, щоб не менше в групі було 8 дітей. Ну, 15 буде. 15 їх прийде. Є 15 комп'ютерів, є 10. Ага. А що буде робити 5 подекуди, учнів? А подекуди є і 5 комп'ютерів в школах. Будуть сідати по двоє, будуть мінятися. Тобто час, який дитина повинна другий класник проводити за комп'ютером, це 15 хвилин. Отже, 15 хвилин буде сидіти, працювати один, поруч буде спостерігати другий.